Доброго дня, шановне панство, ми з України. 31 травня. Давно не знімав відео, все не було часу. Багато об'єм бризкання було, внесення засобів захисту. Вроді приїхав на поле, є час зняти, чи той необхідність там зняти, розповісти що-небудь. Так немає часу, вічно поспішаєш, бо то вітер, то дощ, то ще якась обстановка. А це вже закінчуємо, значить, завершуємо. Внесення препаратів, то є соняшники, кукурудзи позакривали, сою свою в перший слід закрили, буде ще одне внесення, вже як там падалися соняшника піде. Вирішив зняти огляд оприскувача, значить, Богуславський завод виробляє їх, якщо не помиляюся, Одіссей називається моделька, на 2 тонни і 18 метрів захват штанги. Придбавали ми його у 16-му році. Зараз я покажу, десь збірочка тут є. Десь ще. Ну, отак воно видно. Придбавали ми його у 16-му році. Отже, ну, все як всіда, приходить весна. Перед цим був, значить, у нас навісний оприскувач на 600 літрів. Ну, блін, всі ж не розуміють, у кого я цей оприскувач, що це трошки не те. Там на декілька гектар вистачає, більше часу уходить на перезаправки. Тут, безумовно, 2 тонни, ти заправився, якщо навіть по 200 літрів, це 10 гектар закрив і все. Ну, тобто більш-менш вже якось можна працювати. А на випадку, як і сої, то тобто оприскувач зарядили там на 15-20 гектар і погнали бризкати. Значить, що скажу по самому оприскувачу. В принципі, стояча техніка, працююча, але все одно, після того, як ми його придбали, вносили корективи свої до опрацювання, бо, ну, як не крути, вітчизняна техніка не буде працювати повністю з заводом. Отже, почну з самого початку. Приходить весна, хочемо поміняти оприскувач, назбирали, вроді би, кошти на це все діло, дзвонимо на завод, і іменно ж, розумієте, все, дождалися там ціна, коли трошечки подорожчало збіжжя. Дзвонимо на завод, типу, так і так, хочемо придбати оприскувач. Вони кажуть, ви розумієте, що ви дзвоните в сезон, зараз уже все розібрано, завод працює на нові вже контракти на той, там, на закордон, шукайте у регіональних представників. Ага, давай же ж подивилися, хто там по Полтаві регіональні представники, і давай дзвонити. Находимо ми, значить, є така контора ТІТ, техніка і технології в Полтаві. Гідні люди працюють, скажу відразу, завжди круглосуточна консультація, тобто без всяких питань. Дзвонимо, НКД, є отакий на 2 тонни, 18 метрів, ми саме такі хотіли придбати. Але він каже, без автоматики, просто механіки. Ну, ми, каже, це все окремо доставимо. Ну, і так ми на цьому і порішали. Придбали такий оприскувач, він був, значить, час, він вже стоїть зараз з автоматикою, комп'ютер, тобто контролюється вило автоматично. Людина взагалі, тобто ти настроїв, скільки тобі треба літрів. Отак воно виглядає, блок управління, там провода пішли. Датчики, значить, на 3 секції він. Хотілося б, звісно, на 5, бо виходить оце крило, все, це одна секція. Можна було б посередині цю шлангу розбити. Можна це зробити і зараз, але, ну, це треба додаткові витрати робити, поки працюємо так. Отже, 3 секції, розходомір, предфільтр і тут система клапанів зроблено. Значить, що ми його доробили? Доставили окремо в оприскувач сітку змішувачем. Ну, тобто, отака грибочок такий є, там тече в двох тих вода. Для чого це зроблено? Ну, в деяких випадках люди просять, там, чи собі потрібно карбамід внести, наприклад, додати його як підкормку, чи щоб краще гербіциди попрацювали. То в цій сітці гарно промивається, ось відкривається краник, і промивається карбамід. Тобто, ти його промив бистренько, сів і погнав. Також зняли ми повністю механічну систему розподілення і поставили комп'ютер, автомат. Незамінима, незамінна річ. Тобто, зараз я залізу в трактор. Якщо, наприклад, геолайн в даному випадку стоїть на 3 секції, зараз ми вносимо по 137 літрів на гектар. Я рушаю, і комп'ютер, якщо насос справляється, видає іменно такий розход. Тобто, ну, прораховуєте, наскільки потрібно.
виставляєте, і комп'ютер вже за людину підбирає, ну, тиск певний, щоб правильний був вилив. Ну, взагалі, якість, контроль якості внесення препарату, ну, ідеальний. В принципі, по опризку, що там, ну, доставили ми лампочки такі, коли працювали з МТЗ. Зараз ми ними не користуємося, зараз на тракторі LED, там, як вночі вмикаєш, все біле робиться. І доставили окремо, друзі, отакі ось трьохпозиційні ці корпуса розпилювачів. Для чого це все зроблено? Ну, всі розуміють прекрасно, що коли можна бризкати, наприклад, днем, сьогодні вітер 4 метри, то це не проблема навіть для коротеньких отаких інжекторів. Якщо це пильовий розпилитель, зараз би, ну, це хорошо, там он пар, там соя, то я би пильовий зніс і, ну, нічого страшного. А бувало так проїжджаєш і дивишся, хтось побризкав, і 2 метри хмару понесло, отак згоріло все. Для цього і, ну, то можна поставити просто пильові, можна їх, наприклад, почув вітер і тратиш годину, поки ну, півгодини, поки поміняєш усі, просто цей викрутий, цей зняв. Тобто в даному випадку ми отак обходимося тільки отаким ось перекручуванням. Тобто перекрутили і на цьому все і достатньо. Пройшовся, потратив 3 хвилини, вітер сильніший став, поставили на більший інжектор і пішли далі працювати. Зразу, може, хто додивився, спитає, чого в тебе, типа, всі тут ще стоять жовті, а крайні сині і довгі, а там короткі. Друзі, крайню ставлю завжди, працює тільки довгий інжектор до 9 метрів, щоб не було зносу препарату на суміжні території. Немає, хтось куди попало, туди і попало, який би вітер не дув, ніколи не буде зносу препарату. І там так само крайній теж стоїть. Ну тут, друзі, коли ми почали ставити трьохпозиційні оці розпилювачі, ми їх поставили вдома, складаємо прискувач, клац, і десяток зразу цих корпусів повідпадало, повідбивало. Почали дивитися чого. Тобто вся секція, в принципі, трубка 25-та тримається на отаких хомутиках ось. І як колись з заводу це були одинарні розпилювачі, все було чітко, закривалося, розкладалося. Ось почали гнути, тут сильніше почали ось підгинати. Ну це ж ми вже потім, тут взагалі ось вигинаємо так, бо загинає, тут от буває розпилювачі самі. В деяких випадках, зараз покажу, ось переварювали, взагалі переносили на іншу відстань, бо, ну, взагалі ніяк не получалося, ну, складати його. Тобто почали, це ми, щоб ви розуміли, ми десятка два оцих корпусів побили, поки ми зробили оце все діло. Де ось переварювали теж самі. Ось вообще таку туще вварювали, бо ніяк взагалі варити. Ну, оце все до опрацювання, друзі. Тобто, да, вони з заводу клепонули, наприклад, його на одиночні ціблі, і все, зробили, а там хто як хоче. Багатий вибір у них там є, суприскувачів, вони там навіть, якщо не помиляються, і самоходки роблять. Тобто, в принципі, як-то отак. Техніка, в принципі, працююча, техніка, ну, свої кошти вартує. Вона там не всі гроші на той момент стояла. Ну, тобто, я думаю, середня там людина, якщо має 100 гектар в обробітку, може собі таке дозволити. Багато у нас їх тут по селові мотається, різних об'ємів, різних форм. Тобто, все те саме. Так, основне питання, що за 8 років з ним трапилось? Ровним счетом, друзі, майже нічого. Майже, за винятком. Але, нагадаю ще раз, це тільки щось у мене, я думаю, що це більше всього, що брак. Не ходіть так під штангами, я тільки для відео. Ось циліндр, який держить, ну, розкладання-складання, вгору-вниз, там піднімається все діло. І двічі у нас з лівим цим циліндром були проблеми. В чому заключається проблема? Тут ось є такий супонець, є, зараз камера, якщо наведеться, є ось отвір такий, не видно, не фокусується. Для чого це зроблено? Щоб, ну, вакуумировки не було, і коли починає з цього отвора слинити масло, а тоді сяти отак вгору піднімаєш, а воно отак тиском б'є і виліта метрів 5 туди. Це значить, поршень почав там обірвало десь накладку і починав перепускати. Друзі, от я в кого не питав у нас, у кого є такі оприскочі, ні в кого не було цієї проблеми.
У мене ця проблема в минулому році перший раз трапилась на цьому циліндрі, на лівому. Ми її відправили так само в ремонт, циліндр, нам його поміняли, прислали, не пройшло і року. Знов така сама історія, так просто падає оця вся нав'язка, витікає масло з циліндра, все. Не було часу на ремонт віддавати, бо це днів три потрапили. Ми його самі розібрали, поїхали в Полтаву, набрали на поршеньок ремкомплект, зібрали. Ну, коротше, друзі, або браковий циліндр, бо рік пройшов, а можливо, просто так його відремонтували. Оце перше, що було. Друге, значить, є постійна проблема з оцим розходоміром. Тобто, ну, викручується ця гайка, там такий той вентиляторчик, він читає поток води і відповідно до цього комп'ютер реагує по внесенню. І от або кожен рік, або через рік він обов'язково виходить з ладу. Тобто заїжджаєш перший раз бризкати, як правило, або після якоїсь там простоя в тиждень-два. Заїжджаєш бризкати і просто в тебе, ну, пищить, що розход ноль, а швидкий, а бачиш, що бризкає. Ну, нічого, міняєш той розходомір, він фішечку виняв, стоїть, коштує там невеликі гроші. По-новому калібрнувся і погнав. Ну, тобто, проблем з цим немає ніяких. Я його взагалі як розходник вважаю, він повинен бути, блін. Якщо рік почався, можна його не придбавати. Якщо, ну, той купив, і він на запасі валяється в тебе, і немає горя. Отже, в принципі, оце все, що з ним трапилось. Ні, брешу. Отут на насосі ще з цієї сторони сальничок був потік. Ну, так само, сам сальничок. Ми ні підшипники, нічого не лазили. Просто так виковиряли сальник, зняли, новий поставили, ось другий рік уже працює. Ну, а так, в принципі, щоб якісь дуже якісь проблеми, ну, нема. Ну, не без того, там десь по твоїй вині зачіпаєшся отут при різких поворотах або при заїздах, виїздах. Якщо дуже складається, бува колесо отак достане усюди, ось удари. Ну, треба просто самому слідкувати за цим всім ділом. Тема працююча, тема хороша, вартує своїх коштів. Отже, так, по прискочу все. Чого я вибрав особисто цей кусок і вирішив зняти відео? Друзі, це оце поле, де ми сіяли соєву груддя. Тут навіть хтось з сусідів приходили і казали, що ви робите, там ні хрена не буде. Ребят, показую результат. Падалицю всі бачили на відео, я там вставлю силочку на це все відео. Ось, вирішив її прийти показати, як оце все відбувається. Ось, які бур'яни. І, друзі, отак, хто бачить, тут видно гарно рядочки сої. Пройшов дощ після того, як закатали. Так, да, вона не ідеально рівна площа, але соя зійшла, сівалка свою роботу зробила, да, ось грудку в таку, покатали ми її котком, трохи грудку роздавили, ну а падалися ж ніде не ділась, вона вся як була, ось вона вся тут присутня. І просто ось тут жесть, і вже, скажімо так, ось не треба вже отака. Кукуруза вже сантиметрів 20, 7-8 листків є, берізка, ось отакий стан, ну просто бур'яна, тут весь набор. Є лобода, і, друзі, це не найбільша, тобто вносимо по 2,4 літра калійної солі. Я, блін, цей кусок, можливо, і відео вже як уборочну покажу, як це все відбуватиметься. Ну, а падалиці просто, ось, кукуруза з качанів кущами. Ще секундочку, покажу ще це з трактора трошки, щоб видно було. Це ж трошки незручно буде, сівалка то одна історія опустива, тут треба і висоту кидає, потихеньку їздю, бо маки отакі вже ось цвітуть. Щоб не подбивати штанги. Зараз трошки ось ще з трактора зійму, тобто на автоматі вожу, 137 літрів, тобто є паралелька, ну, висота, зараз опустю штанги і погнали, скажімо так. Все, почало внесення відбувається. Щельові розпилителі, ті, що там
роблять пилюку, я їх викинув взагалі. Тобто я, ну, скільки раз уже той, проблеми з межами, люди скаржаться тобі, ти не можеш цього проконтролювати, десь мінімальний вітер і понесло хмару. Тобто, ну, у ті мінімум коротенькі, ті, що пилять, пилеві розпилителі. Мінімум, мінімальний інжект, зараз стоять, в основному працюють двосопельними міні-інжектором до 6 метрів він дозволяє працювати. Якщо вже зовсім десь потреба, треба допрацювати, перекручую на 9-метрові розпилителі, теж доволі гарно вони працюють, не було з ними ніяких проблем. Тобто, ну, видно, ось рядочки є, їх видно, все хорошо. Дав Бур'янові, ну, я думаю, ми сьогодні з Бур'яном ці всі питання знімемо. Кукуруза висихне взагалі в труху. Ну, а лобуду може 2,4 не взяти калійною, якщо є переросша стадія, а вона є, у сантиметрів по 20 є лобода. Отже, отак. Друзі, всім добра, все буде Україна.